Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашка, сурдопереклад Оксана Фіновська. Сьогодні в нас у ці новорічні дні така легка і дуже цікава тема – розвиток туристичної галузі на Хмельниччині. І сьогодні цю тему допоможуть розкрити і розповісти про наші багаті історико-культурні багатства наші гості. Хочу вам їх представити. Це пані Валентина Лукашук, головний спеціаліст управління культури, національності, релігії та туризму обласної державної адміністрації. Доброго дня. Вітаю. Так, Ігор Байда, краєзнавець, директор туристичної агенції. І пані Леся Стебло, директор Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Рада вас сьогодні вітати у цій студії. Отож, тема у нас сьогодні цікава, і я зразу перейду до запитань. Пане Ігоре, можливо, ви ведете нас сьогодні перший в курс справи і розкажете, який же ж потенціал має взагалі наша область, в чим багата? Дуже дякую, вітаю телеглядачів. Ну, і я хочу сказати, що це дуже приємна компанія навколо мене, тому що я цих людей знаю не один рік, і це не випадкові люди, і це говорить плюс якраз для нашого телебачення, яке насправді, як непоказовими виступами займається, звертається до професіоналів. От ці дівчата, вони на своєму місці, і це нормально. Тому, думаю, відбудеться така конкретна хороша розмова. Ну, я пишаюсь, перш за все, що я народився в місті Хмельницькому і що я живу в Хмельницькій області, на Хмельниччині, яка успішно складається з двох етнографічних поділів, таких Поділля і Волині. От я не даремно це говорю, тому що наші чиновники часто і так далі, як вони зациклені, кажуть, що Поділля, от під Лесю Українку косять, так краса України Поділля, ну насправді, але лише половина. Тому правильно казати, шановні жителі Хмельницької області, от якщо говорити про жителів області, і ці якраз це поєднання Поділля і Волині, воно ще більше збагачує нас, а не робить чуть-чуть такими однорідними. Да, ви ж знаєте, навіть в двох сусідніх селах по-різному родини, хрестини. От. І я не раз казав, життя мені подарувало можливість, починаючи з юних років, побачити півпланети Земля, може навіть і більше. От. Але немає мені, я ніколи не понтуюсь і як не кривлю душею. Я найбільше люблю от ту землю, де зараз ми з вами знаходимося. І свій час я був дуже далеко. Я повернувся, треба було літаком 14 годин летіти. Я хочу тут жити і зустріти. Я зустрів тут свій перший день життя і останній. Хай не скоро, але все рівно. От. І цим пишаюся, тому що зараз в мене є можливість, я тисячам людей презентую як Хмельницький, так і Хмельницьку область. Причому, я порахував, в тому році це було представники 24 країн, крім України, різних регіонів. От. І, направду, не дивлячись на страшні часи радянського лихоліття, комуністичного режиму, удар був дійсно завданий непоправний, і не хочеться просто в передноворічні свята чорної фарби, більше світлої. На щастя, є ще чим пишатись, що показати. Наше завдання – це зберегти і так, як це класично, приумножити. Ну, про три наших заповідника історико-культурних – Меджибіж, Кам'янець і Самчики – відомо вже далеко за межами нашої території, але є і такі штуки, як Хмельниччина, невідома, і все частіше до мене звертаються за такими. Візьміть Кам'янець-Подільський. Ну, кого вже не спитати, та я вже був, та я вже бачив. Екскурсія «Кам'янець невідомий» викликає просто шок в людей. Вони, бувши там вже сотню раз, кажуть, я нічого не бачив, я нічого не знаю. От, тому що треба десь звернути направо. І це, я не говорю, про це стосується будь-якого місця. Тому що, дивіться, близько двох десятків фортеці замків, десятки маєтків, печери, водопади, природні багатства. Це наші, от такий красномовний приклад нашого потенціалу. Ми були в Македонії рік назад, в них є такий каньйон, називається Матка, вони дуже ним хваляться, все. То це як наші ярмолинці порівняно з нашим Дністровським каньйоном. Якщо так говорити, то я їм сказав, друзі, то наш каньйон більше, ніж ваша вся країна, ну без образ. От, нам є чим пишатися. І я дивлюся, з яким задоволенням у нас, от, до речі, ця екскурсія, прогулянка по Дністровському каньйону, одна з самих популярних. От, це вже що стосується природних чудес. Ну, а не хочу, я ж кажу, сьогодні погано говорити, стан не дуже добрий наших пам'яток, але дійсно, моє дитинство, і зараз я дарую дітям і студентам, це найбільші мої туристи, їхнє дитинство, коли можна доторкнутися до цих фортечних мурів, заплющити очі і побачити, як наші далекі предки б'ються з різними зайдами, да, які весь час йшли на нашу прекрасну землю. Я таку свою місію пишаюсь тим, що я можу їм подарувати, відкрити очі на наш край, що треба любити свою землю. Це їм такого слова навіть потенціал не треба вживати. Вони
бачу цей дух наших мурів, наших маєтків. Все. Це все створено руками наших предків, цим можна пишатись, це треба берегти. Є такі речі, я завжди акцентую, от коли, наприклад, екскурсія по Хмельницькому, ну, ви знаєте, як, на жаль, більшість людей, що тут дивитися, базар-вокзал, да? До речі, а що дивитись Хмельницькому? А що дивитися, я вам двох словах скажу, да? Небагато часу, дивіться, що дивитись Хмельницькому? От так от, ми вже зараз, так як туристи, зараз фізично дуже слабкі, починаємо від половини, від дитячого світу, раніше починали від колишнього Комсомольського парку, да? От. До речі, я вважаю, це моя думка така, не тільки моя, йому треба було б якусь назву молодіжний повернути, тому що моя мама, ну вже нині покійна, і її однокласники, це люди 44-45 року народження, жителі Проскурова, дуже тяжко працювали, коли робили той парк. І він заслуговує пам'ятати про них. Ну, це я так думаю. Так ось, ми починаємо від дитячого світу, а я раз кажу, а ось вулиця Кам'янецька, 7 кілометрів. Для Хмельницького це дуже довга вулиця, да? Найстаріша. Барон Мюнхгаузен, яких раніше взагалі було два в світі. Ну, зараз барони Мюнхгаузенів є найбільше в Росії, бо найбільше брехунів живе в Росії. То вони ставлять там ці пам'ятники в Калінграді, в Москві, там, в Санкт-Петербурзі. От. Танк наш на Кам'янецький, звичайний танк, але хто знає, він складений з різних моделей танків і такого монстрика в хорошому розумінні змішаного теж ніде немає, це теж супер. До речі, на місці того танка навіть колись мала фортеця стояти, така як Таракаїмський форт, на жаль, не збулося із-за бідності Російської імперії тоді дореволюційної. Далі ми тихенько виходимо на Проскурівську і дивимося. Екскурсія однієї вулиці, монотеатр Кут. У всій Україні є два таких театри, Крик в Дніпропетровську і в нас. Подивилися. Єдиний в Україні музей історії фотомистецтва. Подивилися. Ну, єдина в Україні студія дитячого іконопису Нікош. Обласна дитяча бібліотека з роботами, зоряними кімнатами і так далі. Це так, театр ляльковий. Таких лялькових театрів, знов-таки, немає теж з тим зимовим садом, з усім. Я тільки так от... І тому, повірте, в мене люди, які бачили весь світ, як то кажуть, і Гонконг, і Сінгапур, і Нову Зеландію, що хочуть, вони отримують шок. Деякі потім кажуть, Ігор, ми стали поетами. Це я не перебільшую. Після екскурсії по наш, яке успішно, на жаль, знищують навіть за роки незалежної України, успішно. В історичних будівлях вже майже прикончили дахи, перші поверхи. От коли один плюс один знімали про нас передачу «Добро ранку, Україна», то, на жаль, оператор говорить, Ігор, це одне з небагатьох міст, куди вже камеру, так як реклама не має права попадати, не може куди камеру направити. Ви ж самі байпродіться. Перші поверхи – це все там золото, Київста, ну і так далі. От, замість колишніх флюгерів, таких веж маленьких, це тепер мансарди сучасні. От, але разом з тим, я поки живий, все роблю і зроблю, щоб моє місто полюбили не тільки за рябенькі сумочки в клеточку, як смотритель казав, от. Тому, повірте, це я так вам коротко перерахував, а навіть наш мистецький дворик, який відкрився в музичній школі. Унікальний. Унікальний. Виноград, до речі, ви не знаєте, та виноградна лоза, яка росте, найстаріша виноградна лоза в нашому місті. Я навіть написав вірш, він там на стіні висить, хто захоче, почитає. Пане Ігоре, ще таке тоді цікавить ваше оціночне, оціночна ваша думка. От Хмельницький і Хмельницька область окремо. Яке місце вони все ж таки на карті України як туристичні місця займають? Ну, Хмельницькій області легше, тому що завдяки тому самому Кам'янцю у нас, ви знаєте, офіційно третє місце і так далі, простіше. І я ж кажу, є, от, ну, просто, на жаль, велика кількість об'єктів, наприклад, на Скривчику, Голозубинцях, Маліївцях, там знаходяться об'єкти медичного напрямку, які не дають можливість широко, да? Але ці об'єкти є, ми їх так здалеку все рівно показуємо. Як я кажу, Хмельницькому тяжче, це не Львів і не Чернівці. Але, знаєте, ще раз повторю, не важливо, що показувати, важливо, хто показує. Я вам кажу, хто знає історію, я вам, знає. Я вам з одного нашого, знаєте, як розказують там Америка, Канада, які мають зовсім маленьку історію, що до цього каменя Ацеола прив'язував коня, тут пускав стріли, а тут їв свої індіанські страви, всі в шоці, супер. Тому я зроблю, якщо не будуть надалі знищувати наше, в мене навіть є така думка написати про Хмельницьку книгу, місто якого немає, про те, чого ми вже ніколи, на жаль, не побачимо. От. І може зараз, от перед цим Новим роком, все-таки через вас, і зараз, на щастя, ви знаєте, що в нас є молода, красива, демократична влада, порядочна. У мене є перша думка відродити Хмельницькому фонтан, який колись був при вході до колишнього Комсомольського парку, де зараз стоїть несуразний камінь, який нічого не свідчить, камінь можна відсунути на травичку.
Якби ми всі скинемося по 1 гривні. Там стояла гарна дівчина. Там стояла гарна, да, ось так, тримала обруч, такі чаші. То була візитна картка нашого міста. Там вона, до речі, комплексно входила от в той місток. І всі гості, якщо от є чорнобілі старі, обов'язково саме там. От. І по 1 гривні ми скинемося, і таку по колу напишемо. Хмельницькому від хмельничан. І хоча б щось повернемо нашому місту. Дякую вам, пане Ігор. Я б ще хотіла передати пані Лесі слово. Я знаю, що ви більше орієнтуєтесь в юнацькому молодіжному туризмі. Ось про його потенціал також хотілося б сьогодні почути. Вам вітаю слово. Всіх телеглядачів і вітаю своїх колег і вас у цій прекрасній студії. Про те, що за нашою молоддю майбутнє, про це навіть не потрібно говорити, бо ми всі в цьому впевнені і знаємо. Але однозначно хочу сказати, що приємно, що сьогодні молодь, батьки, діти надзвичайно цікавляться історією свого рідного краю, історією свого міста, історією своєї області. І якщо відмотати плівочку і згадати там 10 років тому, не цікавилися надто поїздками туристичними по області, по Україні, то сьогодні ми бачимо величезний акцент, величезний такий потенціал і бажання батьків показати прекрасну Україну, щоб діти, виїжджаючи і подорожуючи по інших країнах, європейських, подорожуючи по світі, несли славу і славну нашу історію і наше багатство історико-культурне усьому світу. І дуже приємно, що сьогодні діти заохочують, батьки заохочують своїх дітей займатися в туристичних гуртках. І вже, як моїм колегою було сказано, сьогодні, завдячуючи нашій Хмельницькій міській владі, величезна підтримка йде на рахунок молодих наших туристів, які вчаться, вміють, ходять у походи. І якщо літній туризм – це окрема тема, то зимовий туризм і йти в походи в гори – це має бути серйозна підготовка. Для того, щоб була серйозна підготовка, має бути спеціальне обладнання. Крім того, що спеціальне обладнання, має бути знання. Це не приходить за один день і навіть не приходить за один місяць. Звичайно, користуючись можливістю, величезна подяка керівникам гуртків, які є фанатами своєї справи, бо навіть скажу такі речі, що серед моїх колег, серед моїх підлеглих є люди, які мають гарне фінансове забезпечення, і незважаючи на те, що заробітна плата керівника гуртка не надто висока, вони працюють на благо дітей, вони хочуть передати свої знання і вміння, тому що, ну повірте, піти в зимовий похід в Карпати, починаючи спочатку, да, з найлегшого ступеня, це досить серйозна робота, кропітка і відповідальна. І для того, щоб іти в зимові походи, спочатку треба пройти літні випробування, але це дуже цікаво. І коли дитина один раз відчула, що таке бути туристом, що це, як правильно скласти рюкзак, як правильно вдягнути цю обв'язку, як правильно взагалі, що з собою потрібно брати. І коли дитина відчує оцю атмосферу, коли ти сидиш біля зимового багаття чи коло літнього багаття, коли ти дивишся на зіркове небо і дивишся на прекрасну нашу Україну зовсім з іншого рівня над висотою моря, так, то 80% цієї молоді, вони подальшому продовжують цю справу, тому що це здорово, це класно, це здоровий спосіб життя, це пізнання нового, цікавого. І потенціал в нас дуже великий, є дуже багато можливостей і бажання, і фінансова підтримка. Результат, я думаю, що через декілька років ми будемо ще більше мати. Сьогодні наші туристи хмельницькі мають показники серед на змаганнях і серед інших вже таких потужних наших сусідніх областей. Тому я думаю, що в нас все попереду, і ми ще не один раз будемо говорити. І дітей потрібно залучати, молодь потрібно залучати, і в нас все виходить. Дякую, пані Лесю. Хотілося б ще трошки розвинути тему. Сьогодні нас дивляться хмельничани, які, напевно, зацікавляться зимовим туризмом. Скажіть, будь ласка, діти якого віку можуть іти у походи? Взагалі, хто до вашого центру приходить? І я так зрозуміла, що, в принципі, центр забезпечений знаряддям, так?
Дякую за запитання, дуже слушне запитання. Ми взагалі працюємо з учнівською молоддю, тобто починаючи навіть з 5-річного віку, в нас в статуті так прописано, до 21-річного віку в нас є можливість займатися в наших гуртках. Але відверто скажу, тому що це дуже сьогодні актуально, і ми працюємо, зараз розробляємо програму, є певна нестача саме фахівців, тому що низька заробітна плата керівників гуртків. І стимулювати, як би ми не хотіли говорити про те, що це не важливо, але це є важливо, тому що кожен хоче працювати і отримувати гідну заробітну плату за свою роботу. Але є такі люди, які працюють, які фахово надають оці знання. До нас можна прийти за адресою вулиця Хатовицького, 6. Або звернутися до вас, дадуть мої контактні дані, і ми з величезним задоволенням приймемо діток, розкажемо і покажемо. Зараз ми працюємо над програмою, і з нового календарного вже в цьому році ми запланували, і це вже впроваджуємо в життя. Будемо навчати молодих туристів, у нас вже є така спільна програма з гуманітарно-педагогічною академією, ми хочемо молодь, от знаєте, ті аксакали, які знають і вміють, ми хочемо навчити молодь, тому що молодь у нас все-таки, знаєте, більш така, десь більше має бажання працювати, розвиватися, щось дізнаватися нове. І в цьому році ми плануємо до нового навчального року, 2017, з 1 вересня, значно розширити мережу наших гуртків, саме зі спортивного туризму, які в свою чергу дадуть можливість дітям все більше і більше ходити у походи. Тому що для того, щоб йти вже в серйозні походи, потрібно спочатку навчитися найелементарніших речей. Тому в нас сьогодні більше півсотні дітей займається в наших гуртках, починаючи це і саме середня школа і старшокласники, і є вже досягнення, ми маємо результати, наша команда міста Хмельницького виборола в минулому році, виборола перше місце серед команд усієї нашої представників Хмельницької області. Ми тим пишаємося і будемо старатися тримати марку і спорядження відповідні. Це спальні мішки, карімати, палатки. Ну, зараз ми ж йдемо в ногу з часом, і дійсно сучасний турист – це той турист, який мобільний, швидкий, який має сучасне спорядження. Воно коштує не так дешево, і тому не кожен з батьків має можливість так придбати це для своєї дитини окремо. А ми можемо забезпечити, відповідно, коли діти йдуть в походи, в літні, в міжсезонні походи, це теж дуже важкі походи, але є керівники гуртків, і які вже мають, ну, це невелика кількість, але мають досвід і мають бажання, і, звичайно, вони передають оті знання і любов до природи, до здорового способу життя. І ми пишаємося тим, що в нас є такі діти, є таке бажання, і це дуже цікаво. Тому звертайтеся, дуже... директорами шкіл ми працюємо, приїжджаємо в школи. Зараз якраз от запустили в цьому році таку програму. Ми хочемо показати, знаєте, зробити день туриста, принаймні у тих навчальних закладах, де є наші гуртки. Тим самим залучаючи дітей до туризму. Дякую, дуже приємно, що саме, ну, туризм є таким приводом, ну, таким, що за допомогою туризму прививається любов до природи, бо її можна побачити, візуалізувати і те, дослідити край, дослідити Україну. І я вам скажу, це сьогодні дуже важливо, бо ми дітей відриваємо від планшетів, від комп'ютерів, так. І діти виходять, і вони хочуть щось сучасне, щось нове, щось побачити. Тому головне, щоб ми, дорослі, мали можливість їм це все показати і допомогти їм розвинутись. Дякую вам велике, пані Валентино, ще хотіла б вам надати слово про, можливо, тенденції наступного року, про той потенціал, який маємо зараз.
Щодо того, що ми маємо зараз, пан Ігор уже зазначав, що в нас туризм формується на основі наших можливостей Хмельниччини. Тобто це і туристичні можливості на основі культурної спадщини, на основі рекреаційних об'єктів. І хочу сказати, що в нас в плані збереженості цих об'єктів, звичайно, є певні такі недоліки, вони не в найкращому стані, пам'ятки, я маю на увазі, архітектури, але ми будемо намагатися їх все ж таки звертати на них увагу і реставрувати, щоб вони були привабливими для туристів. А в загальному в нас на території області 250 пам'яток архітектури, це національного і місцевого значення. Звичайно, нам далеко до Києва і Львова, скажімо, великих таких туристичних міст, ті самі Чернівці, що у нас є поруч, і Тернопіль, але це є немало тих об'єктів, які формують наше туристичне обличчя. В цьому році значна увага була спрямована на збереження нашої пам'ятки в Меджибожі, в Антонінах і в Сатанові. Це ті, скажімо, центри туристичні, які мають... Сатанів це має стати туристичним центром, Меджибіж уже є. І, звичайно, це Антоніни, які в перспективі також можуть стати гарним туристичним центром. Тому в цьому році це було спрямовано виділення коштів на збереження цих пам'яток. В наступному році управління буде розробляти програму розвитку туризму та курортів на 2017-2021 роки. Тобто це буде програма, яка буде мати 5-річний термін дії, і там буде враховано розвиток туризму і, звичайно, курортів. Курорт у нас в Сатанові, це є курорт державного значення, і також потрібно буде його розвивати в плані туризму, тому що люди, які приїжджають туди на лікування, вони хочуть побачити, де вони проживають, вони хочуть побачити, що є навкруги самого курорту, і їм обов'язково це потрібно презентувати. Тому увага також буде звернута саме на розвиток туризму навколо Сатанова, околиці і самого містечка. Це буде один із напрямків. І в нас є така гарна ідея створити 10 маршрутів, які будуть потужними на території області. Пан Ігор правильно зазначив, що ми маємо самі розвивати туризм на Хмельниччині. Нам ніхто не прийде і скаже, що ось так треба робити. Це, звичайно, і в першу чергу ми повинні завдячувати тим туристичним фірмам, операторам, агентам, які працюють в сфері туризму саме на території області. Тому що розвивати туризм за кордоном, ми туди тільки відправляємо туристів. А щоб він був внутрішнім, це треба дуже багато прикласти зусиль для того, щоб цей туризм дійсно мати якісний. Тому що це рівень інфраструктури нашої, це стан наших об'єктів, це, звичайно, свідомість кожного нашого громадянина. Тому що, в першу чергу, ми повинні пізнавати свою історію, свої об'єкти, а потім вже дивитися те, що є за кордоном. Тому ось це буде спрямовано на те, щоб розвивати в першу чергу наші об'єкти. Великий потенціал зараз має і Дністер, ось цей каньйон Дністра, де ми можемо мати і зелені садиби. У нас їх всього на область є 56, це не настільки великий показник, хоча ми можемо сказати, що тенденція кожного разу збільшується, тому що саме потенціал Дністра дає можливість розвивати зелені садиби. Крім того, це є ті прогулянки по Дністру, мальовничі краєвиди, товтрові гряди, які не залишають байдужими будь-кого. На Дністрі, на Дністровському водосховищі знаходиться і Бакота. Це один із тих туристичних об'єктів, куди хочеться повернутися ще не раз. Тобто ці краєвиди є абсолютно гарними і сприятливими для розвитку туризму. І ось саме Дністер в перспективі має стати так само, як і Кам'янець, оцею візитівкою, тому що Дністер поєднує не тільки Хмельниччину, це є ті регіони, якими він протікає. Була ідея ще в 2015 році створити таку раду і взяти управління ось цим каньйоном Дністра. Сюди буде включена і, ну, планувалося включити Хмельницьку область, Івано-Франківську,
Чернівецьку і Тернопільську. Це чотири області, якими протікає Дністер. Тобто це той потенціал, який ми можемо використати спільно з іншими областями. Це ті перспективи, які ми очікуємо від 2017 року. Дякую вам велике. Хотіла би ще повернутися питання на загал. От ми говоримо про те, що Хмельниччина багата, так? Нам є що розвивати, але все ж таки архітектурні пам'ятки, історичні, вони в нас трошки в занедбаному стані. Да? Але туристична галузь – це така дуже сильна економічна складова. Да? Чим більш розвинена туристична галузь, це все ж таки кошти в область, це те, що можна залучати. Але для того, щоб відреставрувати, щоб наші пам'ятки зберігались, також потрібні якісь вливання. Як ви бачите вирішення цієї проблеми, щоб максимально швидко все одно ми мусимо доглядати за тим, що нам дала природа і дала історія? Я так думаю, розпочну, а колеги продовжать. У нас сьогодні дійсно в умовах децентралізації відкриваються нові можливості. Не забуваємо про те, що сьогодні дійсно значна частина коштів віддається саме на вирішення громад. І якщо громада, яка планує дійсно бути успішною і розвиватися, і має такий потенціал, втрачає такий шанс, ну то тоді вибачте мені, будь ласка, знаєте, напевно не тих людей вибирають саме в керівництво тієї чи іншої громади. Тому я думаю, що сьогодні от саме в умовах децентралізації з'являться все-таки нові можливості і дійсно ті пам'ятки, які ще сьогодні не зруйновані або частково, або потребують надзвичайно значних таких коштів, вони мають величезні шанси на те, щоб бути презентовані абсолютно вже в іншому, в цікавому такому амплуа. Тобто в світлі децентралізації ми маємо наступного року, в принципі, мали б спостерігати те, що громада, маючи тепер ширше коло можливостей, мала б кожна, яка має історичні пам'ятки, якось розвивати оцей внутрішній туризм світ. Тобто ми говоримо зараз за Хмельницьку область і за те, що ми маємо внутрішній, так само кожна громада тепер, в принципі, зацікавлена в тому, аби розвивати ще й свій такий посередкований туризм. Так? Пане Ігорі, хотіли додати? Да, я свої такі деякі. От Леся правильно сказала, а є ще такі, наприклад, варіанти, які вже зроблені. Я завжди кажу, вчитись не соромно і дивитись. Мене часто запитують, особливо молодь студенти, які мої замки улюблені. Я завжди говорю, що зовні це Хотин. Це визнано багатьма краєзнавцями, художником, він є фотогенічний самий. А всередині це Збариж. А чому? Якщо ви не були в Збаражі пару років, або взагалі поїдьте зараз туди, ви будете шоковані в хорошому розумінні. Польща виділила, Республіка Польща, велетенські кошти. Сьогодні вже окремі зали виглядають, ніби звідти вчора вийшов король. От. Мені розказував директор заповідника Самчики Богдан Пожемський, він пробує, але він патріот хороших новин, одиниця одна. Вони якби таку позицію Польща до збруча ми даємо, підтримуємо, за збручем це вже не наше. Але якщо це на рівні міської влади, наприклад, обласне попробувати, це один з варіантів. І не треба соромитися. От такий, наприклад, і варіант. І другий варіант, от мій теж, я люблю конкретику, мій приятель два роки намагався, говорили мої колеги про Сатанів, взяти ту фортецю і виїздив по цим Києвам, все. Там, якщо ви були, навіть табличка, де пише пам'ятка архітектури, половина вже відпала. Такі старовинні, ще з СССР, чи УССР, правильно сказати. А тому, що йому такі ультиматуми висували. О, то він там же ж настрої ресторанів, кафе, не давати. Знаєш, хай воно пропаде. А інфраструктура? Вона ж має працювати. Так радуйтеся, хай будує там готель поруч кафе, просто укладіть правильно. Оце другий спосіб. Тобто, бачите, ще є один, так поки вони ще є, бо цей вже не хоче. Направду, він вже за два роки відпало. От це одні з, з чим колеги зараз ще якісь, я вже назвав деякі шляхи вирішення цих питань. Аби було бажання, да. А можливості завжди знайдуться. Давайте стосовно Сатанова, я вам скажу, що в першу чергу пам'ятка може передаватися в оренду, тому я не знаю, які причини. Якщо ви звернете, ваш колега зможе звернутися до нашого управління, яке безпосередньо є профільним по збереженню культурної спадщини, взяти в пам'ятку, яка
може приносити і бути, скажімо, туристичним таким об'єктом, на сьогодні не є настільки проблематичним. Тому це робиться абсолютно реально через договір оренди на об'єкт культурної спадщини. Це є можливим. В Сатанові в цьому році виділили 750 тисяч гривень на збереження двох об'єктів – це міська брама і замок. Тобто це є проєктна документація, яка дозволить вивести дві пам'ятки з аварійного стану. Сподіваємося, що наступного року будуть виділені кошти на проведення самих робіт реставраційних і буде виділено кошти на проведення проєкту реставрації. Тому я думаю, що років 3-4 ми зможемо бачити два туристичних нових об'єкти, які будуть на території Хмельницької області. І це можливо, тому що останні 2 роки, це 15-16 роки, з обласного бюджету виділено близько 9 мільйонів гривень на збереження об'єктів культурної спадщини. Це, я кажу, в загальному на всі об'єкти, що є абсолютно, таким гарним прикладом до збереження, тому що останні 8 років до того з обласного бюджету кошти не виділялися. А 15-16 рік – це є показовим, коли дійсно звернена увага на збереження цих об'єктів на території області. Якщо ми не помиляємося, це Меджибіш один із основних. Меджибіш, Сатанів дві пам'ятки і Флігель у Антоніна. Так, і знову ж таки, десь повертаючись до того напрямку, де я працюю, багато небайдужих людей, саме громадських активістів, громадських діячів, які мають все-таки бажання зберегти наші історико-культурні пам'ятки, вони долучаються і спільно з владою, з місцевими керівниками от працюють. І я знаю, що в Меджибожі так само є Денис Монастирський, який мав він такий проєкт «Майбутнє через культуру». Вони вже який рік поспіль їздять по області, по нашій Хмельницькій області і, вибачте, прибирають оте сміття, які місцеві жителі, пляшки, різне сміття побутове, вони просто це вигрібають, виносять, вичищають, залучаючи студентську молодь, показуючи те, що якщо ми сьогодні на місцях не будемо самі зберігати, ніхто нам не приїде за кордону і не буде нам робити добре нам в нашій державі. Да, це, до речі, також дуже важливо, адже наша свідомість перша, так, ми перші, кожен на своєму місці має там оберігати те, що маємо, першим чином, спочатку природу і все остальне. Так що до всіх звертаємось, не забувайте, що ваше майбутнє і майбутнє ваших дітей в ваших руках. Так що долучайтесь і також до прибирань. Маємо надію, що наступного року будемо зіркою туристичною центру нашої області і також України. А ми продовжуємо спілкуватись і хотілося б ще запитати, чи є проблемні? От ми говорили про те, що все ж таки кошти виділяються, будемо реставрувати, будемо намагатись. Чи є такі місця в нас, які дуже тяжко відреставрувати, чи можливо є якісь такі проблемні? Немає? У нас всі вони проблемні. Ми всі втрьох можемо сказати, на жаль. На жаль, вони всі проблемні. До речі, от вибачаюся, один хороший наприклад, є, ми щось один раз говорили про відновлення, Ігор Скарський, такий підприємець зі Львова, мій приятель, все-таки один маєток в Отракові взяв. І чому взяв? Знов-таки, я був, ще дівчата, вони молодші, вони ще були маленькі, коли це все просувалося, то я був, то дуже тяжко це було. Чому йому вдалося взяти той колишній маєток Ігнація Стебер-Мархоцького, один з маєтків? Тому що на той час він не рахувався серед тих пам'яток, але коли Ігор почав його купувати, бо я бачив на свої очі, відразу з'явилися такі бумаги, якщо в теперішній час вирішується питання про знання пам'ятки, якби щоб йому не дати. Ну, якщо так дуже примітивно говорити. От, бо я був учасником тих всіх перипетій з районною адміністрацією і так далі. І все-таки вдалося. От, і хто був, мені підтвердить, тоді, як з корівника і з свинарника, те, що сьогодні є, і перекритий дах, і вікна, і двері, і ті фестивалі, які відбуваються, оце якраз то, що все-таки одна окремо взята людина, мені здається, я не можу, як це, не судити, не судими. Ігор просто має таку фішку, в нього таких по Україні є багато. Там, наприклад, Скалі-Подільський він взяв, бо його фамілія Скальський, в нього свої там такі мухи в голові. Якби краще він над одним, але спасибі і на тому, да? Тому що я бачив, коли на першому фестивалі він з сцени казав, виженемо свиней, бо там жили такі свині, такої породи, з такими носами, їх не годували, і вони
рили, і мури падали. Там вони стоять на пагорбі. От, тому це от хороший приклад. Ну, у нас є ще інакші приватні, знов-таки вернемося до Сатанова синагога. Завдяки теж, я так розумію, приватному капіталу, да, це порушено, на жаль, там дещо автентичне, але з двох зол вибирають менше. На щастя, сьогодні теж люди заходять і в них щелепа відпадає, тому що там якийсь мармур, бук, дуб. От. Тому такі от, приватні – це нормальні варіанти. Найстрашніший, перепрошую, найстрашніший ворог – це час. Це час, тому що коли руйнуються, знаєте, за кордоном, бояться, щоб, не дай Боже, якась плиточка відлетіла. Якщо відлетіла, вона коштує там шале. Вона, не, по-перше, не відлітає, тому що вона збережена. А в нас час, на жаль, дуже час багато зруйнував. За роки незалежності дуже багато ми втратили того, що назад вже, на жаль, не повернеш. Угу. На жаль. Пане Ігоре, ви затронули таку тему з приводу релігійного туризму. От ми говорили про синагогу. А які ще місця в нас є знаковими саме в цьому плані? Чи ми можемо побачити туриста саме з релігійною метою? Запросто, можете побачити. Да, давайте, розкажу. Такі місця, деякі назву, да, ну, то розумієте, час таки обмежено, але декілька такі, от мені перше, наприклад, вже, куди я часто візьміть Летичів. От, з відомою іконою, хоча то є копія, але вона є коронована от, Летичівської Матері Божої. Ви всі знаєте, скільки там тисяч людей збираються влітку, як паломницький об'єкт. Плюс там відбуваються, і це теж один з напрямків моєї роботи, ми туди їздимо на органні концерти. Там виступають і кращі органісти Європи і так далі. От, вони прекрасно зробили там в дворі, як продовження, ну, такі демократичні, там молодь може волейбол потім пограти собі, там навіть посмажити шашлики і так далі, це нормально. От, зрозуміло, що без вживання, ну, алкогольних напоїв і так далі. От, тому це так раз. Для мене об'єктом, якщо говорити про релігійні об'єкти, ну, всі підтвердять, мабуть, найкращий, це, але маловідомий, не розкручений, це Підлісний Мукарів, от костел Святого Йосипа, ну, це просто туристи, в них теж дійсно очі ось такі там стають, така як металеві гривники. Да. Не знаю, наскільки зараз при здоров'ї пан Чоп, ксьонс, дуже хороша людина, будівельник, до речі, за професію. Він ніколи наших дітей, студентів без подарунків звідти не відпускає. Також задоволенням туристи відвідують Свято-Троїцький монастир в Сатанові, в костел в Полонному, їздять в монастир в Завалійки, це якщо вже говорити про православний. От, тобто, на самі найрізноплановіші, про синагоги ми вже говорили, ну, камінь взагалі унікальний, там всі конфесії собі уживаються, розвиваються, тому це, ну, а про відвідування хасидів взагалі, до речі, я склав новий маршрут недавно, і ми відвідали такий об'єкт, як Братслав, там мало хто був, а про Братславське воєводство чули всі, то так ось все там розгромлено, запущено, а що стосується якраз хасидів, все відновлено, кіоски з сувенірами, стежечки, лава, це приклад, доміки дерев'яні, песики, охорона. Якраз, що це можливо на окремо взяті території, окремо, от це треба вчитися. І піднімаєшся на цю гору, де ці поховання, і перед тобою Бог, Україна, Поділля. І ти дійсно тоді, от, кажеш, красо, України, Поділля. Тому таке в нас, ми готові. І в нас є, що показати, якщо говорити про релігійний туризм. Дякую. І хотілося б ще зразу у вас запитати, чи є досвід, ну, ви просто багато бачили, чи є досвід інших країн, які наша область могла би прийняти саме у розвитку туризму? Так, да, інші країни, вони вже тут. Вже навіть я зустрічаю періодично в Кам'янці, їх важко, щоб я не помилив, чи японці, чи корейці, вони схожі. Знаєте, як в них один фотографується, всім на паспорт клеють фотографію. От, вони вже є, навіть люди зі Сходу. А такі делегації, як з Польщі, Німеччини, з Чехії, Словаччини, вже я не один раз приймав, і вони з задоволенням, от особливо, ну, ми ж не маємо брехати, чи що, що тут декілька сторін була Річ Посполита. От, в мене були польські фермери, вони з задоволенням слухали про своїх предків, про гіжицьких, потоцьких, замойських, як вони тут продавали жінок, карти програвали, там, ну, всякі комедії. Вони, ну, туристи, знаєте, йому не треба там дуже називати тисячу цифр, вони люблять всякі такі історії. От. Ну, я ще з задоволенням, вони тут проводять вільний час, і в нас Макові з задоволенням користуються, п'ють і водичку, і водочку, все. От. І слухають про пана Володаєвського, звичайно, який мав там замок. Ну, ви знаєте, ви бачили фільм «Вогневий меч», читали Романа Сенкевича. Тому це дійсно легендарна земля. І а ну, ви знаєте, може, не знаєте, поляки взагалі, коли йдуть в Кам'янець, вони кажуть, що їдуть додому. Це в хорошому розумінні, вони не хочуть забирати, вони не в сепаратистому, не в плані сепаратизму, а в плані так жартома, але насправді. А, до речі, от, ну, саме таке місце, яке іноземці, от,
я не знаю чому, але може і знаю, і люди, які в мене були з Іспанії, з Чехії, з різних країн, особливо вони себе відчувають як вдома, це всі вони кажуть, на території костела Петра і Павла в Кам'янці-Подільську. Вони звідти не хочуть йти. Там насправді добре. Ну, мені теж... Атмосфера абсолютно інша. І дуже багато приїжджає саме нащадків, так, тих панів. А, в Грицеві, так, я забув вам сказати. Як делегація з Грицева приїхала в Польщу, а то маєток Грохольських. Так. Вони розказали своїй екскурсоводці, що в них там маєток Грохольських і так далі. А вона каже, так я вас познайомлю з прямим нащадком. І знайомий з високим, симпатичним, головолазим блондином, це прямий нащадок. А він дивився в інтернеті і побачив то руїни сараїв, ну, допоміжних, і думав, що то палац, а палац ціленький, такий, якого обклали, на жаль, туалетною плиткою в радянські часи, і там училище художніх ремесел. І ось він відвідав Гриців і приїхав на день, а залишився, ого, наскільки. І страви їв, і горілку Грицю скупив, і любувався. От є нащадки. Це, до речі, теж на кого можна спертися в плані хоч якогось порятунку. І дійсно таких налагодження зв'язків. І дійсно, якщо є сьогодні нащадки, які знають і пам'ятають свою історію, вони з величезним задоволенням. Я просто теж нещодавно з такою самою ситуацією стикнулася. Приїжджали люди, які вже, на жаль, не збереглися. От саме багато руйнування в радянський час. Ми всі це знаємо, не будемо про сумне. Але люди приїжджають хоча б навіть землі взяти, знаєте, додому завести там у Польщу. От. Там, де пішло їхнє коріння. Розумієте, як люди цінують. І, можливо, нам і дещо треба вчитися. І не бояться про це говорити. Тому що не будемо дійсно цінувати те, що ми маємо, майбутнього у нас тоді просто не буде. Так, да, і хотілося б відмітити, до речі, Грицівську громаду. Це вона, ну, так... Одна з показових. Одна з показових. Вони дуже розвивають і дуже, вони дуже люблять місце, де вони виросли, де вони живуть. Шануть. І вони, так, так, дуже гарно розвивають. Звідти пішов зелений туризм. Це був самий перший осередок на території Хмельниччини, звідки він почав виходити, розвиватися, да, і всі беруть звідти приклад і вчаться саме безпосередньо у Грицівської громади розвивати зелений туризм. До речі, я не так давно була в Грицеві, я була дуже стішена тим, що ну таке містечко, але вони дуже відкриті, вони всіх запрошують, весь білий світ до себе, дуже, ну майже всі володіють англійською мовою, що да, можна почути, ну тобто це ну дуже такий показовий приклад був для мене. І я думаю, що нам також треба до них підтягуватись в плані того, щоб виховувати молодь, яка буде вертатись на місце, де вона виросла, і розвивати структуру, інфраструктуру, туризм саме там. А ще хотіла повернутися, пані Леся казала, що, на жаль, час багато що руйнує. І от хотіла би спитати вас з приводу музею Анни Ахматової. Теж унікальне місце у нас, яке наразі теж потребує там і капітального ремонту, і перекриття дахів, і взагалі таке, ну, трошки проблема, питання, чи є вже шляхи цього вирішення? Напевно, це більше до вас, пані Валентина, так, питання? Музей Анни Ахматової у Слобідці-Шелохівській Дерев'янського району входить в склад нашого літературного обласного музею. Це є його якби філія, такий відділ цього краєзнавчого музею. У 2013 році наказом управління було внесено будинок у Слобідці-Шелохівській до переліку щойно виявлених об'єктів архітектури. Тобто це статус, який дозволяє його зберегти як пам'ятку. Тобто в подальшому цей будиночок може стати пам'яткою місцевого значення. Але разом з тим, що ми його зберігаємо як об'єкт, який має культурну і історичну цінність, звичайно, це є питання по його ремонту, тому що на сьогодні туристи, які приїжджають, відвідувачі музеї, які туди приїжджають, звичайно, вони в першу чергу звертають увагу на стан самого будиночку. Тому в майбутньому буде звернута особлива увага на те, щоб привести в нормальний стан, який дозволить, ну, щоб це було презентабельно, показати ось цей музей і розказати, що він там є, і до нього відвідувачі приїздять, дивляться і цікавляться ним. Тому, звичайно, це є одна із тих проблем, які, ми сподіваємося, найближчим часом все ж таки будуть вирішені. Можемо мати надію, що в 2017 році все ж таки це питання... Важко сказати, що це буде дійсно 17-й рік, але принаймні з цього року можна буде вже розпочати
якісь робити кроки для того, щоб вирішити питання по ремонту саме музею Анни Ахматової. Просто це таке, ну, така трошки резонансна справа, тобто багато хто і громадські організації, я вже чула, вони долучаються і там збір коштів навіть оголошують, аби, ну, для того, аби зберегти цей музей. Ось, і дуже приємно, що та також, я думаю, спільними зусиллями ми заплануємо все ж таки це на 17-й рік. Якщо це будуть, звичайно, і кошти, які будуть від громадських організацій, які не байдужі до проблеми збереження цього музею, це буде надзвичайно добре, тому що практика по світі є така, що коли об'єкт хочуть зберегти, він має не фінансуватися не з одного джерела, а мінімум із декількох, це 3-4. Це може бути, наприклад, там державний бюджет, обласний бюджет, місцевий. Грант. Правильно сказала пані Леся, що сьогодні є територіальна громада, яка має кошти і може долучитися до збереження своїх об'єктів. Це можуть бути, звичайно, і грантові кошти, тому що це є один із тих варіантів, коли дійсно можна ці кошти вкласти грантові, отримати їх і вкласти в розвиток саме безпосередньо музейної установи. Тому, якщо буде долучення коштів із інших джерел фінансування, це буде, ну, надзвичайно гарним показником. Дякую, пані Валентина. У нас вже часу лишається не так багато. Я тоді буду ще скоренько цікавлячи деякі питання. Дуже хотілося б запитати, ми тепер область, яка має свій бренд. Так, вже люди проголосували, Хмельниччина вбралась у вишиванку. Про це, ну, вже всі знають. Так, дуже така гарна новина. Скажіть, як в наступному році це стане, яким маркетинговим ходом це буде? Чи дійсно буде там, можливо, розроблена ціла якась стратегія з приводу залучення цього бренду, де він би мав бути? Як взагалі це, який результат це принесе? Ну, це дуже добре те, що це, скажімо, надзвичайно є позитивним, те, що область на сьогодні має вже затверджений бренд. І по цьому бренду область буде вірніше так, взнавана серед інших міст і областей України. Тому на сьогодні, от навіть вже останнім вчора звернулася громадська організація туристична, і вони з проханням, з дозволом, з проханням, щоб розмістити ось цей бренд на своїх сторінках у соціальних мережах. Тобто вони вже хочуть працювати з цим брендом, щоб можна було його використовувати. Наприклад, в туристичній галузі це надзвичайно буде, я так сподіваюся, що популярним, тому що це можуть бути з цим брендом сувенірна продукція, яка буде поза межами області. Це, звичайно, буде і книжкова продукція. Можна розміщувати і футболки робити з ним для того, щоб туристів залучати до ось цього брендування області. Звичайно, це буде розроблена певна стратегія, тому що не можна сказати, що затвердили бренд і він вже буде використовуватися. Пройде якийсь певний час для того, щоб люди звикли до цього, що це він буде на всіх там сувенірах розміщуватися. Про що я хотіла запитати, він буде у вільному доступі, чи це є якась процедура, щоб там отримати дозвіл на використання бренду? Чи він буде у вільному доступі і кожен зможе там цей логотип зробити будь-яку сувенірну продукцію? Як він буде впроваджуватись? Це питання ще буде обговорюватися, як буде, тому що це, звичайно, треба людям пропонувати це. То один захоче використовувати, наприклад, підприємець цей бренд, інший не захоче. Тому тут треба буде обговорювати, як він буде. І є механізми в інших областях повчитися, як цей бренд буде, скажімо, йти у народ. Тому що це дійсно буде використання для того, щоб туристи і популяризація, звичайно, це цього бренду на території області. Якщо завтра там хтось, неважно, там Вася, Коля вирішить, що я хочу зробити і продавати магнітики, ще немає їх з логотипом Хмельницької області. Він мусить прийти до вас, чи він може взяти це зображення в інтернеті і зробити ці? Отут є якась? Чи йому потрібен дозвіл офіційний? Чи він просто може його використати?
Напевно, що швидше за все, що це буде якось узгоджуватися, як буде використання цього бренду, але таких суворих обмежень щодо використання швидше за все, що не буде. Якщо ми хочемо, щоб про нас знали в Україні, то я думаю, що напевно буде важливо, коли це буде дійсно у вільному доступі, тому що у нас який є, є ну, сьогодні, яке нас кінцева ціль? Кінцева ціль, щоб про нас знали і нас впізнавали тільки за одним знаком. Я думаю, що да, тим паче, що вистачить усім такої ясної думки і бажання дійсно, щоб це було в вільному доступі для усіх. Ми хочемо, щоб наша область була процвітаюча, щоб вона була незалежна, туристично приваблива. Щоб вона була дуже туристично приваблива і економічно вигідна. Тому будемо намагатись ми всі спільними зусиллями в наступному році досягти саме цих цілей. А тепер хочу надати слово вам, адже в ці різдвяні дні, можливо, у вас є привітання для наших глядачів. Ну, в першу чергу хочеться всім нам побажати. Ці святкові новорічні різдвяні дні хочеться побажати нам здоров'я, віри в себе, віри в людей, віри в майбутнє. І як турист хочеться побажати нам всім не бійтеся пізнавати свій рідний край, не бійтеся пізнавати Україну, вона прекрасна. Не бійтеся взагалі дізнаватися щось нове. І вірте в себе, і вірте в людей, і все нас дасться. А я хочу побажати всім нашим хлопцям вернути живими і стати нашими туристами. Звичайно, це миру, добробуту, нових вражень, гарних, позитивних, які ми очікуємо у 2017 році. Дякую вам велике за сьогоднішню змістовну розмову, за гарний настрій. Також вся наша знімальна група вітає хмельничан з різдвяними святами і бажає веселих свят, миру, щастя, злагоди, здоров'я багато. До наступних зустрічей в ефірі. На все добре.